Поліомієліт – гостра інфекційна хвороба, яка вражає нервову систему і може призвести до паралічу та навіть смерті. Єдиний спосіб уникнути таких наслідків – вакцинація, яка починається в дошкільному віці. В Україні діти отримують 6 щеплень, перші два – інактивованою поліомієлітною вакциною. Всі діти, які не мають жодного щеплення, вони обов'язково щеплюються першими двома ІПВ. Для того, щоб дитина набула якісь антитіла до поліомієліта і вже тоді капати живу вакцину. Втім, показник вакцинації низький – 53% на рівні держави. Через це минулого року на заході України сталося два спалахи хвороби. Дворічна дитина у Закарпатській області була паралізована. Особливість поліо в тому, що зазвичай він протікає безсимптомно. Інфіковані люди передають хворобу далі, не розуміючи цього. У 1958 році в СРСР за рік зафіксували понад 22 тисячі хворих на поліомієліт. Після масової вакцинації майже 80 мільйонів людей захворюваність знизилась у 210 разів. Сьогодні, щоб зменшити ризик поширення хвороби, в Україні оголошується додатковий етап вакцинації від поліомієліту. Із 17 січня по 31 січня розпочинається перший тур вакцинації вакциною інактивованою поліомієлітною вакциною. Після закінчення туру по вакцинації дітей інактивованою поліомієлітною вакциною через місяць передбачені тури проведення вакцинації оральною поліомієлітною вакциною. Їх буде два. Вакцинуватимуть дітей віком від 6 місяців до 6 років. Усього мають щепити більше 40 тисяч осіб. На перший тур вакцинації інактивованою поліомієлітною вакциною підуть тільки ті діти, які взагалі не мають жодної дози інактивованої поліомієлітної вакцини або мають одну. Цих дітей 1400 чоловік. А на турову вакцинацію оральною поліомієлітною вакциною підуть всі діти цієї вікової категорії. Тобто всі 40 300 осіб вони підлягають вакцинації оральною поліомієлітною вакциною. Лікарі закликають батьків убезпечити своїх дітей від поліомієліту і не відмовлятися від вакцинації. Адже ліків від дитячого спинального паралічу, спричиненого вірусом, не існує. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.